Улыбаюсь. Доброго ранку, шановні глядачі телеканалу «Аверс». Сімейний ранок щовихідних. І сьогодні в цій студії я, Тарас Войтович, мій син Богдан і моїх два дорогеньких кума. Кум Зінгель Вадім і кум Мірчук Андрій. Ми сьогодні будемо разом з вами на протязі цієї телепередачі. Будемо готувати свій святковий сніданок. Ну і як справжні господині, почнемо з вбрання. Я думаю, що треба буде одягнути такий фартушок, щоб було зрозуміло, чим ми будемо займатися. Отож, я, як говорив в анонсі, хочу сьогодні вам нагадати, що закінчився грибний сезон, і ми сьогодні, ну, свого роду відсвяткуємо це завершення грибного сезону. І страву, яку ми будемо готувати, вона й буде грибна. Я думаю, що треба, щоб хлопці сказали теж доброго ранку. Доброго ранку. Добрий ранок. Всім привіт. Богдан, ти чого мовчиш? Добрий ранок. Добрий ранок. Сімейний ранок на телеканалі «Аверс». Наше блюдо, наша страва називається потравка. Да. Ну, хлопці, прошу не жартувати, до травки воно ні до якої не має жодного. По яких критеріях ти нас обрав, щоб притравити? Жодного відношення. От, гриби сушені. Це, я вже їх замочив для того, щоб вони розмокли. От, я їх привіз з собою. Дуже цікаве поєднання буде сьогодні, дуже цікаве. Бо ми будемо поєднувати у блюдо гриби і рибу. Це трошки нетрадиційно, і я знаю, більш-менш знаю домашній побут своїх кумів, і впевнений, що такої страви у них вдома не готують. Хоча ми всі разом грибники, ми збираємо ці гриби під час сезону, вихваляємося один попереду одним своїми досягненнями, об'ємами заготовок. Фотозвіт обов'язковий. Фотозвіт обов'язковий. От, є навіть спеціальна грибна група у Вайбері. От, але ми почнемо, і я відразу ж буду ставити ці гриби відварювати, тому що гриби треба трошки поварити. Як я говорив, що це давнє таке поліське блюдо, насправді моя баба його готувала. І я хочу вам сказати, що за декілька днів розпочинається піст, і це блюдо є і пісним. От, ну, є таке, знаєте, з діалектів є таке слово присвяток. Тому я баба готувала його десь таки, ну, на неділю, десь таки, на присвяток. От, Богдан, залий, будь ласка, водою. Це ми відставляємо. І, як ви бачите, я виймав отакою шумовкою гриби. Можна скинути їх в друшляк, але, ну, таке сучасне слово, такий лайфхак. Оскільки ми гриби, коли сушимо, ми ж, хлопці, їх не миємо, правильно? Коли ми сушимо, їх, да, ми їх чистимо. І може бути якийсь пісочок. То ви не дивитеся. Ні, я не про те говорю. Тому я от їх знімав. Пісочок, він ж важкий, і він сів на дно. Я їх тому виймав, значить, шумовкою, і зразу ж ділюся таким досвідом. Хоча колись ще один мій кум казав, що ж то за гриби, якщо нічого на зубові не хрусне. Не хрусне, так. Так, тепер шукаємо тут кришечку до цієї каструльки. Як страва називається? Потравка. Знаєте, такий жарт. Каже, пішов, назбирав грибів, відварив, сідаю їсти. Шукаємо. На всякий случай помився, побрився. І гарно вдягнувся. Ні, не ця. Так, добрали. Є. Добрали кришечку. Добрали. Хлопці, ну, я знаю, що у нас є кава, і оскільки я говорив, що у нас сьогодні завершення грибного сезону, ми його насправді в лісі не святкували, то я пропоную так почаркуватися за давньою українською традицією. Давно не чаркували. Це називається не святкували? Не святкували, так. От, ну що ж, для того, щоб ви були трошки в мене зайняті,
Я буду не тільки вас пригощати тим тою стравою, а ще буду і трошки озадачувати роботу. Типу збігати по хліб в магазин. Да. Ну, можна таке зробити, але цю страву можна їсти і без хліба. На всякий випадок, те, що Вадим говорив, що коли готуєш гриби, помився, побрився, то я пропоную в нас теж так пожартувати, то Богданові не будемо давати пробувати. На всякий випадок, щоб хоч хтось остався. Ну, це все жарти. Будеш пробувати сам. Хлопці, це все, звичайно, жарти. От, я перед тим, як розпочати роботу і підготовку до того блюда, хочу всіх телеглядачів запросити передивитися рубрику, яку підготував телеканал «Аверс», а ми продовжимо по закінченню. Всі, мабуть, знають про шкідливість цукру. Але не кожен готовий відмовитись від нього через появу залежності. Однак вчені стверджують, що її можна позбавитись за короткий термін, виключивши з раціону деякі продукти та замінити їх на корисні. Мабуть, ви не раз чули причини, чому потрібно відмовитись від цукру. Найбільш вагоміші – це те, що цукор негативно впливає на відчуття голоду, втоми і настрій. Цукор є причиною надмірних жирових відкладень, а ще може стати початком появи проблем з серцем, діабету тощо. Але є й хороші новини. Щоб зменшити залежність організму від цукру та виключити його із свого раціону, вам знадобиться всього лиш 5 днів. Йдеться про напівфабрикати, які часто містять велику кількість цукру, готові соуси, цукерки, випічку і солодкі прохолодні напої. Також не варто зловживати фруктами. Їх можна їсти не більше однієї порції в день. Ось що потрібно їсти, щоб, відмовившись від цукру, почуватися ситим і задоволеним. Продукти з високим вмістом білків, жирів та клітковини. Ось чому це хороший вибір. Після них вам менше хочеться їсти. Постарайтеся включати такі продукти в свій щоденний раціон і переконайтеся, що 25% вашої дієти складається з білків в поєднанні з хорошими жирами, такими як омега-3. Природні насичені жири насправді не підвищують, а знижують рівень холестерину в організмі. Замініть хліб і макарони зеленими м'ясистими овочами. Хліб швидко перетворюється організмом в цукор, створюючи той же цикл. А ось овочі містять складні вуглеводи, які сприяють довгому відчуттю ситості. Однак майте на увазі, вони довше перетравлюються, так що це відчуття появиться через 30 хвилин після споживання їжі. Кислі та квашені овочі. Ось чому це хороший вибір. Вони приглушують тягу до цукру. Ще одним цінним продуктом є темний шоколад. Він змушує організм виробляти ендорфіни, не підвищуючи рівень цукру в організмі. Що вибирати з продуктів? Будь-який шоколад, що містить 100% какао. Пийте побільше води. Завдяки воді ви довше почуватиметесь ситими. А ще вона вимиває з організму зайвий цукор, тим самим зменшуючи ваш цукровий голод. Окрім цього, вода допомагає худнути. Звичайно, в ці 5 днів вам дуже буде хотітися солоденького, а тому доведеться обманювати організм хитромудрими трюками, про які ви почули вище. Та ці продукти допоможуть вам зменшити тягу до цукру і швидше відшукати баланс для тіла. Тож будьте здорові і жити буде легко! Знову ми, знову в цій студії на телеканалі «Аверс», сімейний ранок. Я нагадаю, що сьогодні готуємо їсти я, Тарас Войтович, мій син Богдан і моїх два дорогеньких кума – Зінгель Вадім і Андрій Мірчук. Нікуди не поділись на місці. Нікуди не поділись, передивилися рубрику і приступимо до роботи. Хлопці, ну щоб ви мене без роботи не сиділи, я пропоную всіх трошки озадачити. Богдан, маєш сполоснути ці овочі? От, вибираємо інструмент. Ніж чи тертка? Може менше зробити? Будь-що. Ніж чи тертка? Можу і те, і те. Можеш те, і те зробити, так? Да? Мені тертку, будь ласка. Тертку? Так і зробимо. О, хлопці, хлопці, закипіли грибочки. Шкода, що ефір не передає аромату.
От, ну, я вже... Ти зробив менше. Я знаю. Менше вогонь зробив, бо воно зараз буде буде. Ну, якби ж то його... Да-да-да-да-да. Якби ж то його так швидко можна було зробити. Мені зараз буде пахнути, як після лісу, грибами. Так. Ну, після лісу вже, не зовсім грибами пахнеш. Вже з досвіду відомо, що самий класний варіант грибів – це сушені. Тому що ну, такого аромату, як десь сушений гриб, ніяку юшку з свіжого гриба ти не зробиш. Воно якось так спрацьовує, концентрат такий, що ну просто, ах, як воно пахне. Ну, але грибочки треба відварити, і то так немало відварити. Ну, для того, як жартував Вадім, для того хоча б, щоб вижити, так? Ну, хвилин їх 10 потрібно відварити. Ні, я думаю більше. З нами діти. О, так, Богдан, шукаємо знизу тертку. Вадім попросив десь тут. Або тут, або тут. Вадім попросив тертку. А ні, Богдан. Але ж вони будуть щось тут тушитися потім, так розумію. Секрет блюда. Все буде видно, так. Андрій. Страва. Ух, як ти з ножем дивишся. Тобі зразу хочеться віддати мобільний телефон. Так, твоя цибулька, куме. Як нарізати? Кожен раз, коли я ріжу цибулю, я згадую уроки геометрії. Кажу, коли мені це має згодитися в житті? Коли мені... Рівними кубіками. Ага, вот. Рівними кубіками. Куме, твоя морквина. Ну, я встану. Я ж не можу так. На колінах. Ну, давай, проби. І яка величина кубіків має бути? Один, так. Можна сюди. Яка величина кубіків має бути? Ну, традиційно, як на зажарку. Діаметрально пропорційно величині доски. Ну, ти продемонстрував свою першу технічну освіту. Оце ти закрутив, звісно. Свою першу технічну освіту. Не мішаю? Це має бути цибуля на піджарку, я так розумію. Так. Богдан, ми файно з тобою готовимо їсти. Знаєш, основне, щоб ти зрозумів в житті, основне правильно озадачити людей. Правильно ними керувати, і тоді все в тебе буде вдаватися в житті так, як ти захочеш. І постійно, коли на кухні питати, я не мішаю, і ждати відповідь. Мішаєш, піди не подивись телевізор. Поняв? От такі лайфхаки тобі. До речі, про лайфхаки. Ну тепер же ж типа модно таких слів. Ми як були, то в нас було короче, типа і класно. А вже ж тепер ті запозичені слова. Я от навіть не знаю, то, мабуть, в Богдана треба питати. Богдан, що означає лайфхак? Це корисна порада. Поняв. Я знав, в мене теж Богдан. Так, да, я знаю. Я ще знаю. Таке слово паразит у нас в Рижинському районі є. Ано? Добре, хорошо, хорошо, добре. От зверніть увагу, що кожен, хто розмовляє по телефоні, так і говорить. Добре, хорошо, хорошо, добре. Угу. Можеш присісти, поки буде. І ще в нас є таке. Взагалі, ви ще й посуду помили. Привичка з дитинства. Ано? І ще в нас є таке ворожищан, така привичка, коли питають, ти де? В телефоні кажуть, зараз буду. Або я біля стадіона. Ні, я тут. Ні, ну, ти можеш туди, я тобі так хорошо пристроївся, можна поработати. Ну, бачите, Вадім за Рожищан може відповідати, тому що він депутат Рожищанської міської ради, між іншим найдосвідченіший. Скільки ти вже сроків відмотав? Чотири. Чого ж не приділ. Чого вже сроки? Ну, чого не пожартувати? Чотири скликання. До речі, про цибулю. Четверте відбуваємо. Про цибулю. Я розкажу вам одну історію. Я, як бувший чиновник, розкажу історію про одного з голів адміністрації. Давня історія, ще з 90-х років. Не буду називати ні прізвище, ні район, але історія, кажуть, правдива. От така байка. Районна газета і вихідні дні. І, значить, випадає десь там якийсь святковий такий період, що готується до Пасхи чи що, що дружина чоловіка, не дивлячись на те, що він большой начальник, залучила дома до роботи. Ну, готувала там голубці, олів'є і жменю цибулі на честь. А він в цей час переглядав районну газету, ну, як господар в районі, і читає корисні поради, тоді ще лайфхаки не було. Як зробити так, щоб не плакати при чистці цибулі? І читає, о, точно, мені ж цибулю зараз треба. Ну, читає, ага, беріть дві лискутинки верхніх, повісьте собі на вуха,
А тоді сідайте чистити цибулю. Він, ну, думає, вдома ніхто ж не побачить. Він почепив і чистить ту цибулю. Чистить і плаче! І плаче! І думає, зараза, ну що ж така за корисна порада? І вже чекає того понеділка, щоб головному редактору виписати. Значить, на нараді він з тих нервів при всіх розказує. Ви розумієте, що пишуть в нашій районній газеті? От, я почіпляв, діти ходять, регочуть з мене, жінка сміється, а я сижу і плачу, що ж воно не допомагає? Головний редактор встає, ну, і... Іван Іванович, а ви не звернули увагу, що газета за 1 квітня? Це як можна було попастися? Говорять, що це правдива історія. Напевно, що я знаю і про кого історія, якщо це був. Він потім став ще більшим начальником, як голова адміністрації. У мене є, шановний Хтумий Андрій, у мене є такий лайфхак для наших дідів-прадідів, для того, щоб не плакати, коли чистиш цибулю. У мене є, до речі, така тітка Іра, і вона завжди так сміялася з мене, як я плакав, чистив цибулю. Каже, не плач, що є цибуля. Треба ножа змочити водою. І все. Але ти заплакав, Андрійку? Ні. Ні. Мене ж цибуля не бере. Мужики не плачуть. Огорчаються. Мужики не плачуть. Так. Богдан, я тобі передам. Ти трошки посидиш, дядько Вадим постоїть. Ну, мусить за тебе хресний відбувати трохи ту територію. Так, ну ми ж дам цибулю. Розігріваємо олію. Знаєте, до цієї страви люди роблять по-різному. Хто? Ну, у нас компанія чоловіча, і ми готуємо чоловічу таку страву от, вихідного дня. Але люди тепер дуже часто турбуються про своє здоров'я, то можна буде вкинути цибульку і відварити. Відварити так само моркву, відварити разом з грибами. Тоді воно ну, стає таке трошки дієтичніше, але у нас то компанія чоловіча, і ми піджаримо, піджарочку зробимо на нього. Трошки наскільки. Так, Андрійку. Секунду, позбираю зі столу все, ціл чистий. Ціл чистий, я думаю. Тож нас аж це четверо. Це сміття. Я поняв. Нас аж четверо, ми знайдемо кому цю на кусочку сміття. Справу доручити і поприбирати. Ми обично на відпочинку ми готуємо почергово. Наприклад, сьогодні кухня за цим кумом, завтра кухня за тим. А так ми двоє на кухні відразу. Да. Ні, ми четверо. Чекай, а чого ти таке перестроїв прямо до того? Я його так гарно, смітник знизу. Технічно. Його так гарно получалося мити і мочити, значить, це все діло. Що я так подумав, а чому би ці обов'язки? Дитину, да, дитину дав свою знаєш, вже прибрав. Дав мені ножа і каже, в нього гарно виходить мочити. Ну, я вам скажу, що з ножем мужчина виглядає мужніше. Я зовсім не жартував, коли розказував, що моя баба готувала це блюдо. І скажу вам, що взагалі ми дуже часто своїх поліських таких традиційних блюд ну, не знаємо. А воно дуже просте і дуже доступне. І смачне. Да. Ми ж все гонимося за тими піцеріями, і все в нас... До речі, зараз правильно говорити піцерія. Піцерія. Ну, в нас ж тих піцерій більше, як наших українських, ну, таких ресторанів з українською кухнею, чи закладів харчування взагалі. Я не знаю, ну, Андрій, ти часто от їздиш Європою, в них... своє національне ж, мабуть, ну, більше підняте? Чи там теж таке насичене? В Італії, певно, те, що в нас називають піца, то в них такого блюда, певно, немає. Бо піца в них зовсім не така. Тобто у нас це якась мода? У нас піца для того, щоб наїсти, щоб було багато. Як то вона називається, ця велика піца? Ну, те, що ми з тобою їмо, то, як вона? Бік? Ні, чи що там? Мега. В Італії, як вони томатами помазали, пастою, черіки накидали, базилік і сиром посипали, в них така смачна піца. Ну, може там... А нам треба 2 кілограми ковбаси. Трошки прошуто, так. На рахунок сиру, моя теща, до речі, вона професійний повар, завжди каже, якщо стару калошу затерти сиром і кинути в духовку, все одно буде смачно. З сиром після духовки, ну, завжди смачно.
Так, хлопці, дивіться, я розказую, вертаюся до цього блюда, щоб ви потім змогли вдома його, цю страву приготувати. Воно чим дивне вам видиться, бо це поєднання грибів і риби. Ну, воно дійсно дивно. Самий складний момент в приготуванні ще в нас попереду. Це я просто такі заготовки роблю. До чого то я... Гриби і риба – це дуже цікаво. Так, да, до чого я вів. Я вів до того, що з спогадів з мого дитинства, коли це були 80-ті роки, і в селі, яка там могла бути скумбрія? Баба навіть тюльку сольону використовувала. І робила цю потравку навіть з тюлькою. Ну, тільки робила такі, якби філеючки такі. Це, ну, дуже інтересно. Воно буде така юшечка грибна. Грибна і рибна, виходить. Але тепер, дивіться, оскільки, ну, скумбрія, риба вже така чуть-чуть жирніша, щоб воно, а компанія в нас чоловіча, то я от спеціально взяв таку рибу. Ну, ми в своєму житті все ж беремо, якби, з історії. І дари природи, це завжди була їжа наших предків. Кажуть, так я, мабуть, вже буду збавляти. Що ж тобі ж такого зробити, щоб нічого не робити? Швидше до жарю, Ваніку треба спотенню помити. Ще рано. Як для мене, ну, то я розкажу про гриби. Ну, гриби сушили, тоді ж не можна було в банку закатати за давніх часів. Я в баби завжди розпитував, а де ті гриби, хто? Ну, дід, це була дитяча. Ми зараз, мужики, їздимо на гриби, у нас вилазки. Це були дитячі обов'язки. Діти побігли, каже, ну, і кажу, як? Ой, каже, хто якщо не назбирав, то на сміх візьмуть. В сім'ях було багато всіх. А хто молодший, то, каже, йому в кошик старший попідкидують. Збирати гриби – це були дитячі обов'язки? Це були дуже часто дитячі обов'язки. І, бо наші предки працювали. Важко працювали на полі, по господарству. От. То я до чого веду? А риба? Ну, у нас, можливо, трошки не такий зариблений, якби зариблена територія. Але теж є, ну, я з того, що чув в Любомльському районі, от як бував, типу такої риби, як товстолоб, в таких діжках засолювали, теж ловили рибу. І, ну, зимова рибалка – це вже така більш сучасна, з того, що мені відомо. І засолювали рибу, і ту сольону рибу теж можна було б використовувати до цієї страви. Грибочки пахнуть. Знаєте, я хвилинку розбавлю таким юмором, ано? Як приходить кум до кума, каже: «Куми, які ви смачні гриби готуєте? А де збирали?» Каже: «Ми не збираємо». «А де ви берете?» «Ну, каже, сусіда на балконі». «А що, вирощує?» «Ні, сушить». Так, тепер саме складне, як для мене, саме складне в цій страві, я буду показувати, треба сколотити муку. Ну, зазвичай, я вам признаюся, дома на цей момент я кличу дружину. От. Ну, але тут дружину немає як покликати, бо ми демонструємо чоловічу компанію. І щоб продемонструвати... Я побачив, що треба буде мити цей рондельок і присів. Так. Треба продемонструвати, ну, в розрізі чоловічої компанії. Ну, у нас що? Яєчня, макарони, полуфабрикати. Оце чоловіча страва. Я одного запитую, кажу, ну, в суботу яка традиція у вас в сім'ї? Я що, суботи, каже, в нас кухня за мною. У нас святковий чай. Кухня за мною. У нас святковий чай. Я стою біля піцерії і чекаю, коли відкриється, так? Да, то я от хочу в цей момент передати слово кожному з вас, щоб ви поділилися своїми історіями. А як у вас та субота? Бо я знаю, що готувати ви, в принципі, любите. Але мужчина як готує? Мужчина шукає халявну таку страву, рецепт. Щоб або йому дуже подобалося, або в нього дуже файно воно вдавалося. І з таким розумним виглядом. Ну, я говорю, в побуті. От, ну, до того, як появились ці електричні штуки, за мною був момент з дерунами. Це була моя відповідальність. А потім пальці зі стерті. Да. І печуть. Ну, зараз трошки електрика допомагає, сучасна техніка.
Андрій, як ви? Ну, чим ти можеш похвастатись? На рахунок похвастатись поки нема чим. Але на рахунок дерунів, вони смачніші, коли зроблені на терці, ані зроблені кухонним комбайном. Але вони смачніші тільки тому, хто тер. Смачніші тому, хто куштує, а не тому, хто. Нам електрики не дали. Що ви маєте на увазі похвалитися? Ну, своїм кухню, суботнім ранком, чи недільним ранком. На кухню мене дружина відпускає, чи допускає до кухні. Це на вихідних в суботу, оскільки після того, як щось я роблю на кухні, їй потрібно дуже великий час і термін, щоб її прибрати. І прибрати мої наслідки після готування. Будь хоча, ну, як говорять мої діти, старша і менша дочка, говорять, що я готую смачно. Не знаю, наскільки це правда. Ти готуєш каву, і Олі вже треба включати цю машину стиральну, кухонну, знаєш. Так, пилісос, тряпка, вона все стоїть на кухні. В Андрія дві дочки, то зрозуміло, що ну, вони прихвалюють батька, що тато ти робить смачно, смачно. Вадім, в тебе син. Я з Богданом, і в тебе теж Богдан. От, розкажи, як в тебе, і чи ти залучаєш сина, чи є у вас такі чоловічі ранки. Поділися, поки я буду збивати там муку. Ну, ти говориш за суботу, сьогодні просто ну, неділя. Ну, от, до і прикладу. В нас, і в нас недільний ранок, бо субота це завжди робота, субота це якось так бігом раз-раз. А в неділю я встаю найперший, ну, в годині 10-й. Вечора? Вечора? В годині, ну, 7-й, там, начало 8-ї, мусово в неділю встати, включити кухонний комбайн і натерти дерунів. І в нас неділя це вже якось так вже пішло, напевно. Ну, не знаю, скільки в часі, ми ласуємо дерунами. Я в суботу купую. Я знаю, в кого в неділю дерунний день. Я в суботу купую сир, там все готуюся до цього всього. Вибираю найбільшу картоплю. У нас є спеціальний таке сорт картоплі, називається на деруни. І вона лежить окремо, щоб вона така була. Віжечка, щоб менше чисто. Да. От. Картопля більше, щоб менше їсти, як говориться, так? Ну, деруни зранку в неділю, це, звісно, ну, супер. А Богдан в мене на кухні допомагає тим, що він виступає дегустатором, тому що він перший ці деруни пробує. Це сама основна допомога. Чи можна вже занести мамі. О! Так що у нас такий недільний ранок обично. Ну, а святковий чай? Ну, звичайно, святковий чай, так. Куме, нюхни. Ой, Боже. Ну так шкода, не. Що ефір не передає. Аж сльози вийшли. Аж я їх згадуєш, як вони збираються, да, важко. Як вони чистяться. Це ж труд. От, шановні телеглядачі, ми зробимо невеличку перерву в нашій кухні. Ви подивитеся рубрику, яку вам підготував телеканал «Аверс». І сподіваюся, що з вигляду нашого кума, який нюхає цей аромат, ви хоч трошки відчуєте. Хоч трошки відчуєте в ефірі, як файно пахнуть ці гриби. Доброго дня! Ми раді вас вітати в нашому магазині «Органік». Всім відомо, що кожна жінка хоче бути гарною, молодо виглядати завжди, мати сяючий вигляд. Тому до вашої уваги пропонуємо нашу терапію Eternal Gold. Вона була розроблена з думкою про зрілу шкіру обличчя. До складу терапії входить колоїд золота, олія іспанської лаванди та олія шавлії мускатної. Ефектом терапії стане сяюча, зволожена шкіра, освітлена, розгладяться мімічні зморщички, всі нерівності. Взагалі, за рахунок того, що там є колаген, ви отримаєте миттєвий ефект просто. До серії входить денний крем для обличчя, пілінг, нічний крем для обличчя, крем під очі, звичайно. Є також сироватка для обличчя, молочко для зняття макіяжу, освітлювальна олійка, суха олійка для тіла, також сіль з біоелементами. Мило входить в склад, пілінг і бальзами для тіла. Тож
завітайте в магазин «Органік». Тут надзвичайно якісна косметика, бездоганний вигляд і сяюча шкіра вам забезпечені. Ми знову на кухні телеканалу «Аверс». Я нагадаю, це Рожищани, Вадим Зінгель, Андрій Мірчук і парочка Войтовичів, Тарас і Богдан. Я знову, хлопці, вас озадачу роботою. Ну, Вадим же ж потім буде мити посуду. Так він же помив, бачу. Ну, по ножичку. Ну, ви страшні, хлопці, з цими ножами. Беремо по одній філейці рибини і ріжемо її на брусочки. А в цей час я буду закінчувати з мукою. Тобі Богдан, добре, мука на підвіконіку. Принеси сюди. На підвіконі мука, принеси сюди, будь ласка. Товщина, Володимирович, яка товщина має? Ну, вище трошки. Отак? Отак. Постарайтесь, щоб воно не, ну, максимально було ціле. Ага. Тобто не, їсти, не їсти. Да, ні, справа в тому, що така рибка, вона дуже швидко може розвалитися від температури. От. Я от маю такий гріх, так. Я є мисливець, ну, я так думаю, що я мисливець. Ну, і... це точно, що ти мисливець, бо на світлинах у Фейсбуці ти буваєш у відповідній формі і зброєю. Так, я є мисливець, і є такий, найбільші брехуни – це мисливці, риболови, рибаки і грибники. Рибники. І грибники. І це такий анекдот є, як... Ну, чоловіча компанія, вже після того, як зробили, вже пополювали, приготували їсти, сидять, знаєте, за столом, і кожен розказує якісь там байки. Ну і вже один чоловік настільки вже війшов в кураж, почав вже розказувати, каже, я оце, хлопці, пішов на рибалку, каже, закинув вудку, каже, клює, я тяну, каже, дьоргає, випадає карп, падає на землю, я до нього. Бах, гриби, ріжу гриби, нарізаю, піднімаю голову, біжить на мене козел. Я його бах, і тут же раз моя Галя шашлик жарить. Оце от, це стражає того, що на рахунок брехунів. Оце, як каже один кум, так, каже, кум, люблю погуляти по лісі з рушницею. Та ви, каже, що, охотник хіба? Ні, каже, просто я грибник, але, каже, такий момент інтересний, каже, тако підкрадаєшся акуратно до грибників ззаді і кажеш, а багато грибів назбирали. Ну, я скажу, коли ми збираємо гриби, і десь, ну, Андрій, про таких як ти, бо ми з Вадимом мисливці шитів, в тарілці переважно. Ага. От. І як десь там пухкає, то не дуже весело збирати гриби. Як десь була ліс, то один для всіх, і сезон буває збігається. От, так, зараз якраз відкриття пройшло на Пушного. Ну, то ми не дуже. У лісі зараз краще не ходити в суботу, неділю. Знаєте, як кажуть, судять охотника, бо він вистрелив по своєму колезі на охоті. Каже, чого ви стріляли по своєму колезі? Ну, каже, він десь там в кущах сидів на номері чи стояв там і почав щось там, ну, а я ж думав, що то там олень чи лось, да, чи кабан, і почав стріляти по кущах. А коли ж ви поняли, що там не дичина, як коли ти почав отстрелюватися? Ну, по техніці безпеки по кущах краще не стріляти, дійсно. Дивіться, я розказую, що я робив. Знову ж таки, трошки такий лайфхак. Богдан, нагадай, що це таке? Це корисна порада. Корисна порада. А що таке інсайт? Це типу всередині сайту. Всередині. Ну, навіть коли гриби сушені варяться, можуть трошки на дно ще впасти пісочок. То я все-таки, знову ж таки, шумовкою переклав, щоб у того хруську, ну, не було. Він не всім подобається. А це вже блюдо буде окремо для тещі. Для тещі. Як ти казав, Андрій, коли я розказував про
дітей, які збирають гриби? Ну, я здивався, чому дітей відправляли в ліс збирати гриби, якщо в них не було тещі ще на той час. Хтось мав пробувати ті грибочки. Дивіться, я взбив муку і пожарив таку піджарочку, звичайну, традиційну, морква і цибуля. Це все помістив я разом в одну каструльку. І зараз, коли воно закипить, тоді я туди опущу рибку. І дуже на короткий період. Тушкувати? Ні, воно закипіло, і ми вже будемо його пробувати. Справа в тому, що? Ця юшечка, вона, хлопчаче блюдо, як я казав, вона дуже проста. Дари природи, це, знаєте, те, що ми знайшли в лісі, це практично безкоштовне. Воно наше. І наше. Да. Неважно, що знайшли в лісі. Ну, рибка з магазину, але вона може бути теж з цього. І блюдо це може бути як звичайне домашнє, так може бути і десь до якогось святкового столу. Тому що ми, знаєте, подаємо ті традиційні бульйони, різні відвари. А це така от грибна і рибна юшечка разом, яка подається в таких тарілочках і може бути навіть в кружці. Кому, я так бачу по цій юшечці, що якби до святкового столу, то можна було підрізати цибульки, просто достати олії оцтво, і було б два блюда. Да? Ну, суть нашої страви в чому? Що у нас сьогодні день чоловічий такий, компанія чоловіча, і треба, ми ж ледацюги насправді. Голубців то з нас ніхто не вміє крутити, вареників ніхто не вміє ліпити. Тому треба видумати таку страву, яка могла б нам спростити життя, але в той же час, щоб ми здивували тих, кого ми пригощаємо. Значить, як я говорив про тюльку, сюди можна використовувати навіть сільодку просту. Повірте, навіть сільодку. І тюлечку, тобто це взагалі дуже дешево, виходить, я до чого вів. Дари природи, домашня морквинка, домашня цибулинка, дві ложки муки. І це блюдо може обійтися, шановні глядачі, буквально в 15-20 гривень. Це дуже. Ви не рахуєте затрат бюджетно? На збирання грибів? Затрати? Ні, 15-20 гривень, коли ці інгредієнти купив в магазині. Якщо ти поїхав в ліс, то набагато дорожче виходить. Заправити автомобіль, взяти щось своє поїсти, пригостити кума. Ви забули про задоволення, яке ви отримуєте в лісі. А наше життя складається з чого? З спогадів. Те, що найліпше запам'яталося, ото те і файно вдалося. А, ну, не буває такого, що... Може, хіба якщо вже нічого не назбирав, то невдалі спогади про ліс. А так? У мене спогади дуже яркі на рахунок з вашим ще одним кумом, як ми їздили за грибами, на його автомобілі «Волинянка», яку я відремонтував по дорозі з міста Рожищ до Соколя раз за 3-4. Да. Пам'ятаєш чи ні? Була, ви навіть мене визивали зранку. До речі, що ми маємо? І встиг і інжектора почистити, карбюратора почистити, і зробили бака, бо бак пробився, і колесо пробили. Це було, звісно, дуже гарна поїздка. А я пам'ятаю, як ми їхали на гриби, і я один забув взяти з собою чоботи. Ну, я ще був такий грибник, це був якийсь там 2000 рік, ще я був не зовсім такий, початківець. І я поїхав в кросовках. І ми заїхали в такий серйозний ліс, ми називаємо це колодязь, загрузятином, там це як на високовольті, на Маневичах. І після дощу, і ми там сідаємо в калюжу, таку калюжу, що прям вода заливається в машину, а вони всі в чоботах. Ви б бачили, яким вони на мене поглядом дивилися з любов'ю, що типа ти ж за рулем будеш сидіти, бо ти в кросовках, а вони всі повилазили і отак по коліна в цій бігніці. Ти знав. Так, хлопці, я не можу знайти всі. Андрійко, то ти так зробив. Ні, воно так, я коли зайшов ще на студію, я оцінив по столах, що де лежить. Ага. Побачив зразу. Першим ділом оцінив обстановку, що тобі загрожує, що загрожує всім. Ну, дивіться, я розказував, якщо ми використовуємо тюлечку чи сільодочку, то вона, страва не підсолюється. А так, я мушу зараз трошки спробувати, щоб воно було в правильній консистенції. Але про того кума, про якого ви згадували,
Це наш дорогенький кум. В народі на нього кажуть Буруля, Віталік Марчук, Віталіку, привіт. І з сухими грибами він, до речі, теж має такий, ну, лайфхак, як тепер модне слово. Він перетирає блендером, робить таку суміш сухеньку, чуть додає солі, і він практично до всього як приправку. Ми ж тепер біжимо в магазин, купуємо різні ті приправи хімічні, а це природня приправка. Я вам так скажу, що ніхто не знає, чи він сам придумав, чи це давня українська, волинська, поліська традиція, чи блюдо. Любешівська. Любешівська, да, звідки він корінням. Але саме неправильно розказати. Якщо в нього спитати, він скаже, да, це давній поліський рецепт. От. Так само і про любу страву. Ну, мені дуже сподобалося, і мені було дуже приємно, то, що Андрій розказав, що нема такої фанатичності у італійців, як в нас чомусь, але до їхньої тої кухні. І я не можу зрозуміти, чому так в моду і в наше життя увірвалися ті піцерії і так далі, і ми не шануємо свого, а так біжимо за чужим. Піца – це була їжа для бідних, бо це на саме мінімум потрібно було затратити продуктів. Це тісто, томати, базилік. Ну, і це фактично фастфуд можна назвати, правильно? Ну, фастфуд. Тобто так. Ви характеризуєте, що наша країна поки ще в періоді бідності, то тому ми так повелися. Ні, дивлячись на нашу піцу, яку в нас виготовляють, яку в нас готують піцу, ну, в наших піцеріях, то ми зовсім не бідні. Я теж так думаю. Ми зовсім не бідні. Скільки продуктів а насипається? Особливо вдома на кухні, якщо готуєш таку бляшку, і вона 30 см висотою піца. Вдома на кухні так. А ви, до речі, знаєте, що ж є такі грибники, які грибів їсти не люблять, а люблять тільки збирати? От знаєте, той випадок, коли приходить кумдукума, і той не готовий грибів, піджарочку вони сіли. Достали там чарочку, а він каже, знаєте, кума, я гриби їсти не дуже, я збирати люблю. Кума, без проблем, я вам їх по підлозі розсиплю. Це мені нагадало давній бордатий анекдот з двома грузинами. Значить, каже, Гіві, ти помідори любиш? Ну, кушать, да, а так не. На сам процес. От. Ну, зараз воно закипає, хлопці, і я думаю, що ми вже будемо пробувати. Ми згадували сьогодні знову кума нашого Бурулю. Може, то не сім? Я вперше в житті пробував такий гриб, який він брав з собою, коли ми збирали. Ті кози, які я копаю, коли ходимо за грибами. Вони дуже смачні, він смачно їх готує. Так. Да. За Бурулька. Ми грибники такі, своєрідні. Ми з Вадімом квасимо грузді. Ви теж знаєте то наше блюдо. От, але якщо говорити про самі гриби, то розкажіть, як у вас це відбувається вдома щодо того, як їх почистити і підготувати. Чи вам допомагають вдома? Кум, згадай, ти ж сам говорив в лісі, що моя дружина, що я крепко люблю свою дружину. Так. Він в лісі чистить гриби так. І додому привозить, вже їх треба мити. Так. Ну, але унікальний є такі гриби, що є заготівля грибів, а не тобто ти йдеш і не встигаєш їх збирати, а не чистити. До речі, насчет груздів є таке, якщо є гриб-грузд, значить має бути гриб-радость. Ну десь він напевно є, Радость, да. Так, хлопці, я боюсь пересолити. Тому я зараз пробую, і сілька тут у нас є, кожен в тарілочці свій підсолить. Ви щойно говорили, що не передає запах і смак телекамери, то ми будемо казати, що дуже добре. Все. Баба Василина сказала все. Щодо баби Василини, хлопці, ще ви сьогодні з нею зустрінетеся, бо наша зустріч не закінчується. Я вас хочу пригостити тим, що я підготував. Ти не помив воді. А щодо... Так, ну це буде моя, я вже тут цю ложку. Це ваші ложечки. Приблизно так. Те саме, що в мене в суботу після того, як я готую сніданок. Зараз на приблизно те саме. Є така проблема, що після нас треба кухню прибирати. Є така проблема. Аби воді мене стирати, бо зараз так на кінець. Все, дякую. Так. Андрійку.
Хлопці, пробуйте і хваліть мені, хваліть. Я вже кажу, не сольоне, воно взагалі. Так, воно трошки мало присолене, щоб... Але перчику також не кидали. Ні. А чому? Я розкажу. Є така, знаєте, ну теж, мабуть, знову той лайфхак. З досвіду свого грибного і кухонного, я вам скажу, що сушений гриб не любить спецій. Насправді, ми пхаємо той лавровий лист і так далі, і думаємо, що це добре. Гірчинка може бути в сушеного гриба, бо він вже висушений, він вже концентрат. І він і так, ви знаєте, чуть-чуть сушений, дає таку гірчинку. І якщо туди додати перець і лавровий лист, і там душистий, оці всі різні моменти, воно може зробити гірчинку. І я от розказував, як Віталік наш робить оцю суміш саме з сушеного гриба, бо він вже є приправою. Тому я не рекомендую перчити цю страву. І зараз, поки ви її пробуєте, я розкажу з самого початку. Ми відмочуємо сушені гриби, потім ми їх відварюємо. Ну, я варю півгодини завжди. От, приблизно так. Піджарюємо зажарочку традиційну, морква з цибулькою. Або ми можемо її і відварити разом з грибами, хто так більш дієтично любиш. Чуть-чуть взбиваємо, ну десь на стакан дві ложки муки, чуть-чуть взбиваємо для того, щоб в'язкості додати, і щоб це блюдо не було так просто супом, а щоб мало трошки такий цікавіший, як то правильно сказати, консистенцію чи тягучість таку трошечки. Пропоную Вадиму першу. Рибка, да, рибка додається, яка вже ви придумаєте, і воно виходить отаке блюдо. І ми з Богданом, зверніть увагу, не їмо. Вирішуємо зараз. Через хвилин 15. Через хвилин 15. От, ми тоді спробуємо. Я почну з юшечки, можна? Давайте. Ні, насправді я хочу, щоб Богдан чуть-чуть спробував, бо Богдан нас не любить ні збирати грибів, ні їсти, але Богдан мені допомагає вдома чистити. Нарешті. Нарешті. Як була така фраза. Я хотів би залучити так його ще більше. Дивись, Богдан, ти, хай вони гриби їдять, ти рибку вибирай. Сілька, бо я дуже так акуратно, щадяще. Процитую в одному фільмі, особисто на неохоти, як він один знав, що йшов перевіряти, я щось там не пам'ятаю, і каже, ружьо моє твоє, Богдан. Кумо, дуже смачно. І незвичний такий смак, справді, такого блюда, ну, такої страви. Да, але перці я ще не поспував. Ну, щоб ви зрозуміли, наскільки воно мені подобається, то я собі візьму більшу тарілочку. Але таку перцю би я додавав собі. Кум, все тут є. Це ж телеканал Аверс, у них все є. Все готово, все для людей, як то кажуть. Ця кухня облаштована, кожен би дома не мені проти. Мені також перчика не помішало би. Може, як готується, не варто, але коли вже... Зазвичай в інтелігентних компаніях так і роблять. Андрюк, давай, що там є, ті поперед. Так, ну я собі теж вкинув. Так, про перець я для себе занотував, запам'ятав. Перчик воно подобалося. Що це, ну я знаю, що ви, хлопці, у нас перчоні, от, але ще я хотів би сказати, грибочки, бачите, я їх такими дрібними зробив. Ми сушимо їх більшими грибами. І теж зараз розкажу, як я їх зранку готував. Почав ламати, щоб дрібніше було. Чому дрібніше? Щоб легше було в животі. І так удар по підшлунковій залозі. Щоб легше в животі було їх перетравити. І вони так негарно ламаються, такі кострубаті. Признаюсь, взяв ножиці. Різав ножицями, грибів 4 тако полетіло, вистрілило, і тоді вже я кришечкою тако накрив, і різав ті гриби, щоб вони стріляли в цьому лотку, в якому я їх привів. Ну, це теж ділюся з вами тим, як воно готувалося. Дуже смачно. Дуже смачно. Я навіть би сказав, що кусочок м'яса навіть не помішав. Да, ти що? Але окремо нарізаний на окремій тарілочці. Да, сировяльного такого. Ти тако стоїть сонечка, а ти вже з рюмочкою сидиш. Хлопці, саме основне, що страву нескладно готувати, дійсно, для чоловічої компанії. Звичайно, якщо два кума з тобою, як це може бути складно? Один ми, я другий ріже, слухай, не цей. І, Богдан, те принеси, те віднеси. Як я тобі казав, Богдан, основне – правильно організувати роботу. І тоді все в тебе буде в житті даватися. Мені цікаво, а що буде з залишками? Ну, це студії,
Групі знімальні? Я признаюсь, не знаю. Чи не буде залишки? Але я думаю, що ми можемо справитися з ним. Це, знаєте, сім'я в ресторані, і вони повечеряли плотно, але залишилися ще і страви на столі. Ну і батько ж, багато дітей, багатодітна сім'я. І питає офіціанта: слухайте, а можна якось з нами це в луточки? Ми додому заберемо, ну, собаці. А діти всі в один голос: ура, нам куплять собаку! Так, хлопці, ну, ми ще частуємо вже, шановні телеглядачі, ми далі будемо частувати вже поза ефіром. Оце чмакання, яке мої куми видають, вам не передати. Аромат. Навіть Богдан мій почав їсти гриби, що він не дуже любив ту страву. Ми з вами зустрінемося десь через хвилин 15, сьогодні у продовженні нашого ефіру сімейного ранку. Я вам нагадаю, з вами були рожищани Андрій Мірчук, Зінгель Вадім і два Войтовича – Богдан і Тарас. До зустрічі!